Закликаємо, не воюйте з власним народом, а переходьте на його бік. Не виконуйте злочинні накази керівництва. Таке право дає вам стаття 60 Конституції. Пам'ятайте, за віддання і виконання явно злочинного розпорядження наказу настає юридична відповідальність. Переходьте на бік народу, відводьте своїх людей з барикад. Ми гарантуємо вам та вашим сім'ям повну недоторканність. Той, хто стане на бік громадян України, отримає гарантії подальшого працевлаштування на державній службі після зміни влади. Громадяни правоохоронних та міліцейських структур відповідно статті 5 Конституції єдиних правових матері є народ. Закликаю, не воюйте з власним народом, а переходьте на його бік. Не виконуйте злочинні накази керівництва. Право дає вам стаття 60 Конституції. Пам'ятайте,